Ільмі Умєрову ж давали на початку виїжджати можливість з півострова до материкової України. І вони чекали на те, що він перелякається і залишиться тут. Він не перелякався, він постійно повертався туди. Да? Це така помста. Його, скоріш за все, поселення кажуть, що це північні регіони Російської Федерації, там десь у Євразії, де вони знаходяться, туди його надіслали. Зрозуміло, що в тому стані та кількість ліків, яка потрібна, ми бачимо його стан, це хвороба Паркінсона, да, прогресуюча, це нейродегенеративне захворювання, яке потребує постійного догляду і допомоги, в тому числі нам, родичів, насамперед. Його будуть спробувати таким чином вбивати, тому що закрити рота йому неможливо. Це з тих людей, він, Ахтем Чийгоз, які Заїр Смідлят, Наріман Джелял, які не припинять говорити. І якщо Наріман Джелял, це перший заступник головного часу, який теж в Криму, в нього формулювання жорсткі, але дуже-дуже можуть бути інтелігентні. Вони його ненавидять, а поки не знайшли, за що його брати. Ільмі Умєров дупу називає дупою, там окупантів окупантами, сволотою. Він все говорить, як є, і таких людей будуть позбуватися, звичайно.